100 тисяч євро за фотографії топлес. Герцогиня Кейт разом із чоловіком принцем Вільямом виграли судовий позов проти французького журналу, який опублікував знімки королівської пари на відпочинку у Провансі. Кейт засмагала на терасі палацу спочатку в купальнику, а потім зняла його верхню частину. Суд визнав, що публікація фото була втручанням у приватне життя. Юристи герцогині вимагали понад 1,5 мільйона євро відшкодування. Утім, отримають суму в 10 раз менше, бо це максимальний штраф за таке порушення.